Ставляє вашій увазі оповідання Пасана батько. Жан де Вальнуа – мій друг, що я його коли-неколи відвідую. Він живе у невеличкому маєткові на березі річки серед лісу. Подався він туди по тому, як жив у Парижі, жив там якимось шаленим життям протягом 15 років, і враз йому остогидли всі розваги вечері, чоловіки, жінки, карти, все чисто, І він оселився в цій садибі, що в ній народився. Двоє чи троє з поміж нас їздять в ряди часи до нього, гостюючи там днів з п'ятнадцять, а бува, той за три тижні. Він, звичайно, зустрічає нас вельми радо, коли ми приїздимо, але не криє свого захвату, що полишається сам, коли ми від'їздимо від нього. Отже, я подався до нього минулого тижня, і він прийняв мене з розкритими обіймами ми бавили час іноді вкупі, іноді нарізно. Здебільшого він читає, а я працюю вдень а щовечора ми балакаємо з ним аж до півночі. Отож минулого вівтірка після палючої днини сиділи ми вдвох близько дев'ятої години вечора, милуючись на річку, що тихо несла коло ніг наших свою прозору воду, та обмінювалися вельми невиразними думками щодо зірок, що в течії купалися, немов плаваючи перед нами. Ми обмінювалися думками вельми невиразними, вельми заплутаними, вельми короткими. Маємо бо свідомість вельми обмежену, вельми кволу та вельми безсилу. Я вболівав за одне сонце, що конало в сузір'ї великого воза, його видко тільки ясними ночами, так би воно потьмарилося коли небо хоч трохи понімає туман, воно зникає, та кволе сонце, що вперто бореться за своє життя. Ми з Жаном міркували про створіння, що оселяють ті світи далекі, про їхні форми, що їх неможливо собі в'явити, про їхню кебету, що про неї ми не маємо й гадки, про органи їхні нам невідомі, про тварини, про рослини, про всякі всякі породи, про всякі всякі форми врядування, про всякі всякі різновиди. Про всякі всякі речовини, що їх людська уява навіть здумати собі не може. Раптом якийсь голос пролунав далині. Пане, пане. Жан відповів Я тут, баптісте». І коли слуга знайшов нас, він доповів Там ваша циганка, пане. Мій друг розлігся сміхом, безумним сміхом, що з ним траплялося дуже рідко. А тоді запитався. То сьогодні, дев'ятнадцяте липня? Так, пане. Дуже добре. Скажіть їй, щоб зачекала на мене. Почастуйте її вечерею. Я прийду за десять хвилин. Коли слуга пішов, мій друг узяв мене під руку ходім помалу, каже, я розповім тобі цю всю історію. Відтоді минуло сім років це трапилося за рік по моїм приїзді сюди. Я вийшов одного вечора, щоб пройтися по лісі. Година стояла чудова, як і сьогодні. Я простував собі поволеньки попід великими деревами, поглядаючи на зірки, що мигтіли крізь листя, дихаючи на повні груди та вбираючи в себе свіжий спочинок ночі та лісу. Я щойно покинув Париж, покинув його назавжди. Я був стомлений, стомлений від осоруги на цілий світ, пересичений всілякими дурницями, всілякими безсоромностями, всілякими мерзотами, що я їх бачив та кохався в них протягом п'ятнадцятьох років. Я забрів далеко, дуже далеко в цей темний ліс, чвалаючи возенькою стежкою, що вела до села Крузіль за п'ятнадцять кілометрів звідси. Коли це раптом мій собака, величезний Сенджермен, що зроду мене не кидав, спинився як стій і почав гарчати. Я подумав, що ми нахопилися на лисицю, на вовка чи то на кабана, і я подався вперед, обережно навшпиньки ступаючи, щоб не щенити шуму. Але нараз я почув крики людські крики, болісні, розпачливі, несамовиті. Далебі, когось убивали в чагарниках, і я побіг на той галас, стискаючи в правій руці дебелого дубового кийка, справжню ломаку. Я наближався до того місця, звідки долинали ті відчайдушні зойки, що чулися мені зараз виразніше, але не би заглушено трохи. Можна було помітити, що вони долинали з якоїсь хатини, з вугляревої куждалеби, можливо. Бок, мій собака, біг, випередивши мене на три кроки. Нараз він спинився, тоді знову вертався до мене, дуже збуджений, не перестаючи гарчати. Раптом другий собака, величезний чорний собака з вогнистими очима, загородив нам шлях. Я бачив дуже добре його білі ікла, що яріли в його пащі. Я кинувся на нього з піднесеним кийком, але бок уже плигнув на того собаку, і обидві тварини покотилися по землі, вхопивши зубами одне одного за горло. Я проминув їх і надибав на коняку, що лежала на дорозі. Коли я спинився, здивований до краю, щоб на тую конячину роздивитись, я вгледів перед собою візок, чи певніше домок на колесах. Один з тих домочків, що в них вуличні актори та мандрівні крамарчуки по наших селах з ярмарка на ярмарок переїжджають. Лемент доносився саме звідтам, жахливий, неугавний, а що двері до тієї балагули містилися з протилежного боку, то я обійшов її навкруги, хапливо збіг на три дерев'яні приступки і вже ладен був на лиходійника напастись. Але ж те, що я побачив, видалося мені таке дивне придивне, що я нічого не второпав спершу. Якийсь чоловік стояв навколішках, здавалося, ніби він молився. Тим часом, як у ліжкові, що в цій коробці містилося, лежало якесь створіння що воно таке, аж ніяк не можна було втямки узяти. Воно було напівголе, скоцюрблене, скарлючене таке, що обличчя його я не бачив. І створіння те борсалося, не вгаваючи й на мить, та репетувало. то була жінка, що в полозі лежала. Щойно збагнув я, що саме до того лементу спричинилося, як відразу ж господареві показався, і збожеволілий чоловік, очевидячки марселець, почав благати мене її урятувати, її урятувати. Та, вивергаючи силу селенно розмаїтих слів, обіцяв мені за теє найнеймовірнішу подяку. Я зроду пологу не бачив, зроду не допомагав жодному створінню жіночої статі ні жінці, ні собаці, ні кітці за таких обставин і сказав йому обтім зовсім одверто, дивлячись, заціпенівши на те, що так нестямно у ліжкові лементувало. Коли я, зрештою, опанував себе. Я запитався в очманілого чоловіка чому ж він до найближчого села не подався? Його коняка, пояснив він, упала в рівчак і, мабуть, зламала собі ногу, тож не може підвестися. Гаразд, чоловіче добрий, кажу йому нас двоє зараз, то ми приставимо вашу жінку до мене. Але собаки збили таку бучу, що ми змушені були вийти. Довелось їх розганяти коло шматячи кийками, мало не поубивали. А тоді мені спало на думку запрягти їх разом з нами побіч одного праворуч, другого ліворуч, аби нам допомагали. За десять хвилин усе було готове, і балагула зрушила з місця, повільно посуваючись та підкидаючи на глибоких вибоїнах бідолашну жінку, що в неї все шарпалося в животі. Яка ж то була дорога, мій дорогий. Ми плуганилися, задихаючись, ми харчали, Під заливав нам очі. Часом ноги наші ковзалися, і ми падали, а наші нещасні собаки сопли, наче ковальські міхи, коло наших ніг. Ми витратили три години, заки дісталися до замка. Коли ми під'їхали до дверей, крики в балагулів щухли Мати й немовля почувалися добре. Їх поклали до хорошого ліжка, а тоді я звелів запрягати, аби лікаря до неї привести. Тим часом як марселець, заспокоєний, втішений, радий радісінький, наївся до невпоїду та впився до безпам'яті, щоб відсвяткувати тую щасливу появу на світ. То була дівчинка. Я гостив тих людей вісім днів у себе, мати панна Ельміра. Була сомнам була ясновидиця, що навіщувала мені нескінченне життя та необмежене щастя. Наступного року, того ж таки дня надвечори, слуга, що покликав мене до піру, прийшов по обіді до курильної кімнати та й каже мені Там прийшла торішня циганка пане, хоче скласти панові подяку. Я наказав пустити її, і дивом великим здивувався. Побачивши поруч неї величезного чолов'ягу, гладкого і білявого, уродженця півночі, котрий, уклонившись мені, забалакав яко голова громади. Він довідався, мовляв, яку добрість показав я до панни Ельміри, і не хотів обминути цієї річниці, щоб не скласти мені їхньої спільної подяки та не запевнити, що мій ласкавий вчинок наклав на них цю приємну повинність. Я запропонував їм повечеряти в пекарні та перебути ніч у моїй господі. Вони подалися геть наступного ранку, і відтоді бідолашна жінка з'являється до мене щороку, того ж таки дня з дитиною, пригарною дівчинкою та з новим е, володарем щоразу. Єдиний тільки якийсь овернець, що дякував мені уклінно, приходив до мене два роки поспіль. Дівчатко зве їх усіх, тату, як мовиться, добродію у нас. Ми прийшли до замка і побачили невиразні контури трьох тіней, що стояли коло ганку і на нас чекали. Найвища ступила чотири кроки вперед і, урочисто привітавши нас, сказала Пане графе, ми прийшли нині, знаєте, щоб скласти вам нашу подяку і запевнити. Це був бельгієць. Після нього загомоніла найменша тим штучним та неприродним голосом, що ним діти проказують пишні віншування. Я, вдаючи невинного, відвів пані Ельміру набік та, перекинувшись із нею кількома словами, спитався Це батько вашої дитини? О, ні, добродію. А батько хіба помер? О, ні, добродію. Ми з ним вряди ще бачимося. Він жандарм. А он як. То це не той марселець перший, що був у Балагулі, коли ви в полозі лежали. О ні, добродію. То був падлюка, він вкрав мені всі мої заощадження. А жандарм справжній батько. Чи знає він про свою дитину? О, так, добродію. Він її навіть дуже любить, а проте він не може ходити коло неї. Має бо інші діти від власної жінки. Кінець оповідання і пасана Батько Для вас Читав Характерник. Запис здійснено у травні 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.